Давайте познайомимося, як вас звати і чим ви займаєтесь? Мене звати Ярослав Сойніков, я фітнес-тренер. Ярослав Сойніков – фітнес-експерт та співзасновник мережі фітнес-студій HitWorks. Ярослав – фітнес-персона 2019 року за версією премії «Фітнес-тріумф» та засновник тренінгового центру HitWorks Fitness Academy. Ця академія має право навчати фітнес-спеціалістів та видавати дипломи міжнародного зразка. Що це взагалі за місце? Це одна з студій мережі HitWorks, яка була зроблена для зайнятих людей, для людей, які цінують свій час. А як ви взагалі зрозуміли, чим ви хочете займатися? Я завжди хотів цим займатися, я знав, що я буду тренером. Це моє покликання. А за що ви любите свою роботу? Я навіть не впевнений, що це можна назвати роботою. Робите людей щасливими просто зараз, а також ви робите їх більш здоровими, більш здатними, більш красивими, стрункими. Спорт для людей, які цінують свій час. Тобто це ключ, в принципі. Ви до нього одразу прийшли? Ні. Ми повинні були на той момент вивчити нашу аудиторію і зрозуміти, що для них є найважливіше. То як зробити щось ефективно, без зайвих зусиль, без зайвих затрат часу та енергії, і так, щоб це працювало. А як ви опанували свою професію? Чи навчались ви десь? Так, я навчався у Запорізькому державному університеті. І моя спеціальність – це фізична реабілітація та спорт. Тобто класно. Я тренер. А навчіть мене чомусь просто зараз, якщо це можливо. Якщо б ви захотіли стати тренером, то, по-перше, вам довелося б навчитись робити якісь вправи. Але є один скіл – навчати когось вправам. Тобто, в принципі, щоб бути тренером, не обов'язково бути самому спортсменом? Це не є обов'язково. Зараз я бачу все більше людей, котрі приходять до фітнесу не з професійного спорту. Є декілька речей, котрі потрібно опанувати. По-перше, знати вправу. Тягнемо назад. Як ви, наприклад, сидитесь на стілеті. Перше. І, по-друге, ви тягнете себе донизу, згинаючи коліна. Коліна повинні залишатись в проєкції ваших кросівок. Коліна ширше. Трохи ширше. Добре. А це є ваша нижня точка вашого присіду. І зараз ви знаєте вправу присідання. У нас є ще один зал, він призначений для персональних тренувань. Ходімо. Можемо туди? Отже, ваше завдання буде таке. Ви повинні будете мене навчити присідання, переконатись, що я все зрозумів. Після цього формулюєте завдання, робити цю вправу протягом 20 секунд. Зараз ви спробували робити те, що повинен робити тренер кожного дня. Окрім задоволення, окрім покликання, це все одно має приносити фінансове задоволення. Так. Так, от скільки можна заробляти? Більша частина вакансій на інструктора з фітнесу починається з 12-15 тисяч гривень. Хороший фітнес-тренер може заробляти, я вважаю, 20-30 тисяч. Це без якихось космічних. Тобто тут залежить вже від того, як ти розвинеш так свою клієнтуру. Тобто ти можеш працювати з індивідуальними заняттями, групові. Тобто якщо все у вас це можна. Є, якщо у вас є якісь екстра скіли, якщо ви можете назвати себе спеціалістом одним з небагатьох, то ваші сподівання можуть бути набагато вищими. Ну, тобто є все-таки якийсь, ну, от рубіж, так? Я хочу в перспективі там заробляти 50 тисяч, тобто, в принципі, це може бути неможливо фізично. Ні, це можливо. 50 тисяч – це можливо. Якщо перед вами зараз були сотні дітей, які скоро обратимуть свою справу життя, що б ви їм сказали?
Я б сказав обирати за покликанням, і якщо немає покликання, то я б сказав, проявіть цікавість. Кожного дня навчайтесь чомусь новому, запитуйте людей з різних сфер і шукайте те, що вашому серцю відкликається. З'ясувала все, що тебе цікавить. Ну тоді ходімо далі. Добре. Друже, це ще не все. Обов'язково загляни в опис під відео. У нас для вас є конкурс. Заповніть анкету і отримайте стажування своєї мрії. Ми чекаємо саме на твою анкету, щоб обрати переможця, і бажаємо тобі отримати професію своєї мрії.